Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі, пиріжок, а це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої, то що ж робити? Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку, та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, із ніжками. Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком-телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить Зміївна, ще з'їсть тебе. Рибка велика і маленька. Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. О, ху, Гидота. Та морала дівчинонька воликом чорненьким. Ей, що б вас? О, хлопчик, мабуть, смачний. Як же його дістати? Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла. Ну, тепер я тебе спіймаю. Ловись, рибка велика й маленька. Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі! Пливи, пливи, човнику, далі! Івасику, телесику, ну підожди, шибеник. Побігла Зміївна до коваля. А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував.
Тьфу! Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти і пити. Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, вечеря ти принесла. Мамо, де ви? А ось де я. Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу. З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащу, щоб не втік. Сідай на лопату, а я не вмію. Та вже сідай, так? Та нібо, сідай зовсім. Може так? Та не так, сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Підсади! От тобі! Ой. Ну, почекай! Все одно я тебе з'їм! Постережи його! Швидко побігла Зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше! І коваль скував їй залізні зуби. Боїся, з'їм я тебе! Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, та отнесіть до батечка! Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть! Люди добрі, ой, ой. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче хтось гукає. Та, тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче Івасик. Мій синочку, живий! Та живий, живий! От якби не гусеня, то я б і не був живий. Нагодували гусеня, напоїли, під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло.